8 в Україні. Новини на Інтері. Я Олександр Васильченко. Доброго ранку. Ранкові зведення зі Сходу. За попередню добу бойовики майже два десятка разів обстрілювали позиції об'єднаних сил. Один військовий поранений, втрат немає. Біля Світлодарська противник накривав вогнем із БМП та мінометів 120-го калібру. Потужне озброєння ворог застосовував і біля Луганського, а околиці Авдіївки окупанти атакували переважно з гранатометів та стрілецької зброї. Українські військові також стріляли у відповідь. За даними розвідки, знищено одного та поранено п'ятьох бойовиків. Європарламент ухвалив резолюцію щодо ситуації в Азовському морі. Документ передбачає посилення санкцій щодо Росії у разі ескалації конфлікту в акваторії. Йдеться, зокрема, про надмірні перевірки Москвою комерційних суден під прапорами України та країн ЄС. Євродепутати засуджують такі дії Федерації, хоча не заперечують самого права на перевірки, але наголошують, Москва, цитую, не повинна зловживати цим правом чи застосовувати його з політичних міркувань. Кінець цитати. Президент Порошенко подякував Європарламенту за цю резолюцію і висловив сподівання, що санкції стосовно Росії будуть запроваджені. А у вітчизняному МЗС зазначили, ця резолюція – додатковий аргумент на захист українських інтересів у морському трибуналі. Прогресу у виконанні Росією мінських угод відсутній. Про це заявила міністр закордонних справ Австрії Карін Кнайсель під час виступу у Національній раді країни. Дипломат стверджує, з моменту запровадження санкцій не бачить жодних відчутних кроків з боку Москви. І зазначає, для стабілізації на сході України необхідний двосторонній діалог з Росією. Нагадаю, австрійський урядовець прославилася скандальним весіллям, на яке запросила Путіна. У Чернівцях поліцейські виявили виробництво підробної кави. У закритих цехах шахраї цілодобово виготовляли фальсифікат. До роботи залучили майже два десятки людей. Під час обшуку силовики виявили 15 тонн несправжньої кави та ще 30 тонн сировини. Ділки змішували дешевий сирець із задавненими зернами. Готову продукцію збували по всій Україні гуртом і в роздріб. Вилучене обладнання оперативники оцінили у 5 мільйонів гривень. Поліцейські встановили фігурантів протиправного бізнесу, їх адреси, а також викрили канали їхніх збуту. Під час обшуків у виробничих приміщеннях працівники поліції виявили та вилучили сировину, готову продукцію, обладнання та матеріали для розпасування кави. На Волині на хабарі спіймали патрульного. Капітан поліції, який працює у відділі безпеки дорожнього руху, шантажував місцевого бізнесмена. Вимагав 60 тисяч гривень. За таку винагороду інспектор обіцяв дозволити підприємцю встановлювати рекламні щити уздовж автошляхів, повідомили в СБУ. Оперативники знайшли у затриманого правоохоронця понад 16 тисяч гривень. Кажуть, це був перший транш із домовленої суми. Тепер Здирникові загрожує до 10 років ув'язнення. На Одещині не вщухають пристрасті довкола курортного селища Затока. Щотижня місцеві жителі протестують та перекривають траси, намагаються привернути увагу до незаконної забудови узбережжя. Напередодні люди пікетували обласну адміністрацію. Андрій Анастасов усе бачив і всіх вислухав. Близько півсотні гектарів морського узбережжя. Жителі Затоки стверджують, саме ці пляжі місцеві депутати намагаються віддати приватникам, нібито під садівництво, а насправді під забудову. Кажуть, скандальні рішення селищна рада ухвалювала пізно ввечері на таємній сесії, а їй передували так звані громадські слухання з бійками і тітушками. Тих людей, жителів Затоки, ні ці ж тітушки, якщо так їх називати, вони не пустили в зал. Если кто-то в зале что-то начинал говорить, обсуждать, не давали разговаривать. То есть это были не громадские. Дачники та місцеві жителі дії влади вважають незаконними. Після чисельних акцій протесту вони прийшли до обладміністрації, наполягали на зустрічі з губернатором. Головна вимога – посприяти скасуванню скандальних рішень. Інакше держава може втратити унікальний курорт. Не буде території для відпочинку, тому що будуть застроєні пляжі, будуть стояти котеджі прямо на побережжі, і ця територія, яка приналежала сьогодні народу, вона буде просто застроєна. До людей вийшов заступник голови області і пообіцяв
вивчити документи. До речі, нині їх вилученням у Затоці займається районна прокуратура. Там відкрили кримінальне провадження. Допитують представників селищної ради, депутатів. Підозрюваних поки що немає. Зараз перевіряється інформація щодо громадських слухань, тобто як вони проходили, які рішення там були прийняті. Це треба вивчити, оскільки відповідно до закону слухання мають передувати сесії. У самій селищній раді переконують, усе відбувалося в правовому полі. Протестувальників називають недобросовісними підприємцями, а свої дії лише спробую інвентаризувати землю. Ми почали цю інвентаризацію, почали виявляти, що у нас огромне кількість самозахвата і самовольно построєних зданий сооружень. Звісно, багатьом людям це не подобається. У понеділок у Затоці знову сесія. Цього разу звичайна. Місцеві жителі планують прийти туди зі своїми питаннями до депутатів. Отже, силове протистояння може повторитися. Андрій Анастасов, Ігор Міханошин, телеканал «Інтер», Одеса. В Україні черговий спалах кору. Цього разу на Буковині. В одній зі шкіл занедужали одразу 40 учнів, попри те, що більшість дітей були вакциновані. Ольга Паламарюк з'ясовувала усі обставини. Порожні класи і тиша в коридорах. Школа в селі Рукшин відсьогодні на карантині. 40 учнів захворіли на кір. Перший випадок зафіксували ще наприкінці вересня. Вона десь була в гостях, в Путильському районі, якщо я не помиляюся. І, напевно, нас звідти привезли цю інфекцію. І тоді, вроді, так щось затихло, а зараз почало масово. Перші ознаки – це якби ГРВІ, простуда, кашель, горло. Учні один за одним відчували слабкість та головний біль їх лихоманило, занедужила і вчителька початкових класів. Більшість інфікованих школярів при цьому були вакциновані, розповідає шкільна медсестра. Всі не були щеплені, десь приблизно 70% були щеплені, 30% щеплених не було. Спочатку діти хворіли молодші, хвороба почалася з першого класу, і чим далі, тим більше вона зростала. До інфекційного відділення районної лікарні госпіталізували 10 школярів різного віку, решта лікуються вдома. Двоє поступило сьогодні, то вони будуть мінімум 5-7 днів, дивлячись, чи не буде ускладнень. Діточки, які перебувають раніше, звичайно, я думаю, що вони, можливо, завтра підуть деякі на виписку. Саму школу після масового спалаху недуги вирішили закрити. Кабінети, коридори та їдальню дезінфікують. Попередньо карантин триватиме до 4 листопада. Тим часом інфекція поширилася далеко за межі Рукшина. Медики констатують, відомо вже про 17 спалахів хвороби в різних районах області. На карантин закрили школи й у райцентрі Путила. Не зупинимо ми кір закриттям шкіл, оскільки скільки б не тривали оці вимушені канікули, заклад розпочне свою роботу, відновить свою роботу. І у випадку захворювання на кір хоча б лише однієї дитини чи дорослого з числа персоналу закладу, у випадку наявності незахищених від кору осіб, чи то після проведеної вакцинації, чи то після перенесеного захворювання, продовження і інші випадки будуть. Медики вкотре нагадують, від хвороби убезпечить лише вакцинація, тому закликають не нехтувати нею. Ольга Паламарюк, Ігор Ріга, телеканал «Інтер», Чернівецька область. Пентагон спорядить кілька сотень солдатів на кордони з Мексикою. Військові дбатимуть про матеріальне забезпечення, встановлюватимуть намети, допомагатимуть із транспортом та іншими потребами, повідомляє агенція France Press. Як відомо, до південного кордону США прямує караван мігрантів із Центральної Америки. Тисячі чоловіків, жінок і дітей тікають від насильства, злиднів та корупції на батьківщині. За деякими даними, їхня кількість сягнула вже 10 тисяч людей. У лондонському зоопарку вже святкують Геловін. У вольєрах капуцинів, горил та жирафів працівники звіринця розклали гарбузи із страхітливим різьбленням. Тварини охоче поласували подарунками. Щоправда, до смаку гостинці припали не усім. Одна з горил жбурляла шматки гарбуза в усі біч. Геловін наближається, тому згідно з усіма традиціями ми щороку прикрашаємо звіринець. І, звісно, декоруємо вольєри головним символом свята – гарбузами. Таке оздоблення відвідувачам до вподоби, особливо дітям. Утім, якщо раніше ми використовували гарбузи хіба як прикрасу, цьогоріч усе інакше. Ми дозволили тваринам ними поласувати, а з деяких зробили імпровізовані миски для їжі.
Такі новини на цю годину. Наша команда вже готує матеріали до наступного випуску. Побачимось о 9-й. Бадьорого ранку.